Миколаєві стартував відкритий фестиваль народно-інструментальної музики «Золота струна». Протягом 5 днів на різних майданчиках свою творчість даруватимуть митці з 10 областей України. Восьмирічні Анастасія Зазвірська та Олександр Уніщенко ретельно готуються перед виступом. Повторюють композиції та налаштовують інструменти. Настя гратиме на домрі, а Сашко – на балалайці. Діти почали захоплюватися народною музикою 3 роки тому. Мене привела мама до музичної школи. Коли було 5 років? Коли було 5 років. А важко тобі грати? Ні, не важко. Двічі на тиждень юні музиканти відвідують дитячу школу мистецтва номер 2, що у Корабельному районі. Досвідчені педагоги виховують у малечі почуття прекрасного. Зараз у них закладаються основи. От, як будуть хороші основи, і треба їм прививати любов до музики. Оце саме головне. Щоб вони вміли працювати над собою. Викладачі запевняють, навчатися музиці неважко. Головне – бажання та наполеглива праця. Ми знаходимося на сцені за лаштунками Миколаївського академічно-художнього російського тематичного театру. Зараз готуються до свого виступу найменші учасники конкурсу, і вони дуже хвилюються. Фестиваль народно-інструментальної музики «Золота струна» проходить у Миколаєві вже у 8-ме. Цього року свої заявки подали 114 учасників з 10 областей України. На сьогодні це дуже актуально, бо їх не так багато конкурсів з народних інструментів в Україні. Тому сьогодні Миколаївщина приймає дуже сердечно всіх учасників фестивалю. У фестивалі беруть участь учні музичних шкіл, студенти вищих навчальних закладів та колективи художньої самодіяльності. Вік не обмежений. Кращих визначатимуть за 3 номінаціями – оркестри, ансамблі та солісти. Приємно, що саме діти і дорослі між собою спілкуються, саме конкурсанти. І вони слухають один одного і якось так відчувають, що це потрібно. Бо для дітей зараз важливо знати, що в перспективі це буде популярно. Фестиваль триватиме до кінця тижня. Тому у кожного є можливість отримати незабутні враження, святковий настрій та радість спілкування з виконавцями. Наталя Приходько, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.